Всім вітання з Німеччини. І сьогодні я вирішила розпочати знімати блоги про наше сімейне життя в Німеччині. Ділитися з тим, як ми живемо. Що відбувається саме зараз в нашому житті. Звичайно, я буду, маю надію, що тут не буде ніяких скандалів, ніяких хайпових тем. Тому я добре розумію, що великої аудиторії мені варто не чекати, але я маю надію, що ті люди, кого я тут зустріну і можу зібрати з собою, це будуть ті люди, яким я дійсно цікава, яким цікаві мої думки і моє реальне життя, і які розділяють мою точку зору. Мені це дуже важливо, тому що я хочу навколо себе зібрати людей, тих, з якими комфортно буде йти по життю на YouTube-просторі. Ось таким чином я вирішила створити невеличке зараз відео, розповісти, що ж вас буде чекати тут. Звичайно, для тих, хто полюбляє рецепти, а на моєму каналі вони користуються популярністю, як я пам'ятаю, вони обов'язково залишаться. Також для тих, хто полюбляє Німеччину, її колорит, її життя, її цікавий образ, також будуть для вас цікаві відео обов'язково з Німеччини, прогулянки, і я буду намагатися їх знімати, звичайно, зараз у виді влогів. Окрім того, я буду розповідати про Німеччину, те, що я бачу, те, що я чую і чим ми живемо зараз. Обов'язково для всіх, хто чекає, я розповім, як же мені вдалося вдруге повернутися до Німеччини і що це мені вартувало. Скажу, це багато нервів. Одразу вам хочу сказати. Ось таким чином. Якщо вам цікаво таке відео, блоги українською мовою, то, звичайно, приєднуйтесь до мого каналу, не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви не знаєте, що таке вподобайка, то українською вподобайка – це лайк. Обов'язково пишіть коментарі для того, щоб просувати і підтримувати мій контент. На жаль, великих масштабних відео з Харкова зараз не буду знімати, тому що цим займається тільки мій чоловік може, а він створив свій власний канал, і там всі бажаючі можуть подивитися про Харків. У нього доволі чудовий канал, і всі, хто ностальгує за Харковом, пишу до Роми на канал. Посилання залишу в інфобоксі. Дякую всім, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Пишете теплі коментарі, все неймовірно надихає. А я вам обіцяю, що тут буде цікаво. До наступних зустрічей.